Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр, і з вами я, Олександр Тущенко. Сьогодні ми говоримо про те, як просувається цифровізація на Дніпропетровщині, і говоримо про це з Іваном Начовним, заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Доброго дня. Доброго. Я знаю, що цьогоріч відсвяткували 9-ту річницю створення центрів надання адмінпослуг в Україні. На Дніпропетровщині 81 осередок. Чи це найбільший показник по всій Україні? Ну так, нам дуже приємно, що Дніпропетровщина є лідером в сфері надання адміністративних послуг у всій нашій державі. Наша єдина мережа ЦНАПів налічує в собі найбільшу кількість як ЦНАПів, так і виділених робочих місць, так і окремих ЦНАПів, які обладнані всім необхідним обладнанням для надання якомога більше послуг, да? Тому що середня кількість послуг у нас по області – це десь 170-180. Да? Наразі ми очікуємо розширення переліку цих послуг до 400. І наша область є лідером в кількості ЦНАПів, що обладнані додатковим обладнанням по видачі біометричних паспортів населенню. Це більше 20 точок по всій області. Також у нас 5 точок можуть видавати і здійснювати обмін посвідчення водія та обмін тих паспортів на транспортні засоби. І от наразі, завдяки субвенції, що надається з держбюджету, у нас ще по 5 громад приєднається як володарі обладнання першого та другого типу, да, і таким чином наша мережа майже в 2 рази збільшиться по кількості точок доступу громадян до цих послуг. А які сервіси користуються найбільшим попитом у людей? Ви сказали, водійське посвідчення. Ну, найбільшим попитом, як і завжди, з моменту відкриття центру надання адміністративних послуг, це зміна місця реєстрації громадян, це найвостребленіша послуга, та реєстрація речових, неречових прав, отримання різноманітних довідок. От, якщо казати про онлайн-послуги, то от нова послуга, що стала доступна нещодавно, це є малятка, і вона є найвостребнювішою з сфері онлайн, саме онлайн-послуг, і нам приємно, що на Дніпропетровській області вона також є найбільш поширеною, тому що завдяки цій послуги молоді батьки можуть отримати одразу 11 послуг для своєї новонародженої дитини. Це 9-та річниця відкриття центрів надання адмінпослуг. А скажіть, будь ласка, порівняйте те, що було раніше, і наскільки було незручно, можливо, для людей, і те, що внесли ЦНАПи для людей саме. Ну от дивіться, от ми коли інспектуємо та відкриваємо нові ЦНАПи, да, то в кожній територіальній громаді, кожному голові, кожним заступникам, кожному координатору ЦНАПів ми кажемо головну річ, да, що на сьогодні ЦНАПи стали такою візитковою карточкою громади, тому що це нове місце, де будь-який мешканець, він стискається з владою. І саме ЦНАП, він є якби віддача влади своїм мешканцям, своїм громадянам. Цим кращий ЦНАП, цим він більше, чим він просторішний, да, цим там більше вікон, да, цим там працююче кондиціонування, цим чим привітливіший персонал, чим більше послуг, да, чим затишний там дитячий вузол, да, вугол, так, угол, да, чим якісніше обладнані там із інклюзивністю туалетні кімнати, да, кімнати персоналу. Це все є відношення влади до своїх мешканців. І тому нам дуже приємно, що от керівники громад, керівники населених пунктів, вони дуже якісно відносяться до своїх ЦНАПів, да, і якомога більше вкладають там душі, да, і відношення до цього. І навпаки, у нас дуже крутий персонал, у нас, ну, я це можу казати на всю державу, у нас саме крута команда адміністраторів ЦНАПів, як і керівників ЦНАПів в Україні, да, ми всіми пишаємося. І от наразі 9-ту річницю ми об'їздили, я особисто об'їздив з Оленою Річманенко навколо Дніпра, найближчі наші ЦНАПи, ми були в Новоалександрівці, ми були в Слобожанському, ми були в Лівобережному і Правобережному ЦНАПах Дніпра. І ви знаєте, дуже приємно бачити відвідувачів, які дуже вдячні команді ЦНАПу, команді адміністраторів, тому що вони отримують, ну, зовсім інший підход, як це було колись, да? Коли люди приходили в ці владні будинки, в ці закарузлі дерев'яні коридори, да? Бюрократи сиділи на приставних стільцях біля кабінетів, чекали свої черги, да? Там засало вирішили якісь довідки чи папери. От, наразі вони приходять в світлі просторі, відкрите офісне приміщення, да? Бачать привітливі обличчя персоналу.
і отримують цю послугу, просто от заказали, прийшла смс-ка, надіслали, отримали і все. Ну, це дуже круто. І, до речі, от всі знають, що з 23 серпня вступив в дію закон України про електронні версії документів, угу. Да, наші персональні. І наразі наша єдина мережа ЗНАПів вже майже вся приймає шерінг документів або через QR-код, або да, через інтеграцію, яка буде от буквально на цьому місяці завершена і інтегрована по всій нашій мережі. Тому громадяни вже не будуть носити з собою паперові версії паспорта, да, і ІПН, і та іншого. Це дуже зручно. Це ну просто зручно, тому що я особисто є користувачем ЦНАПів, да, і ще до там займаної посади активно користувався, і жодного нарікання в мене не було. Тобто Лівобережний ЦНАП, ми там, ну, мабуть, послуг 20-30 оформлювався, завжди було зручно, приїхав, взяв талончик, да, 20-30 хвилин зачекав черги, сів до адміністратора, отримав послугу, пішов, прийшла смс-ка через там положений термін, да, прийшов, забрав документи, все. Ну, це дуже зручно. Тобто такі свої документи можна в електронному виді? Так, так. Тепер застосунок дії дозволяє вам показувати ваші документи і надавати, шерити їх через QR-код, да, на офіційну пошту ЦНАПу, який вже сам підтягує їх свої застосунки, свій віртуальний офіс і прикріплює до вашого звернення або до ваших документів, які вам надаються. А наскільки от зменшує кількість, я так розумію, раніше були великі черги? Угу. Наскільки оця організація черг, організація видачі документів, наскільки вона так позитивна і зменшує оцей негативний досвід громадян? Ну, дивіться, для громадянина що головне? Для нього головне зручність. Для зручність в чому полягає? В тому, щоб він міг прийти в одне місце і отримати там всі свої послуги. Да? Mm-hmm. Ну, у нас є гарний приклад поліклініки, да, наші пострадянські, коли ми приходили, да, брали талончик реєстратури, потім йшли к терапевту, потім ще к іншому врачу, там, к іншому лікарю. І таким чином у нас доба входила не тільки на те, щоб перебігати mm-hmm. по всіх кабінетах, да, отримати якісь. Те ж саме побували в владних кабінетах, коли людина приходила, надавала якесь звернення, да, і потім її ганяли. Візьміть справку там про склад сім'ї, візьміть справку там про ваші там доходи, да, про там акт обстеження ваших житлових умов, да, там десь знайдіть приміщення, де вам зроблять ксерокопію вашого паспорту чи ще щось, ну, да, потім ой, у вас тут довідки якоїсь не вистачає. Таким чином людина витрачала майже цілий світовий день на те, щоб зібрати пакет документів, а потім ще зайняти чергу або записатися в особисті години прийому кудись. Наразі це відбувається дуже зручно. У нас є декілька електронних черг в різні ЦНАПи, да, можна записатися прямо онлайн на запис на прийом до адміністратора. А в громадах там кожен СНАП, він же ж розраховується на кількість громади, так, кількість адміністраторів згідно законодавства. І таким чином, якби, от, наскільки ми були в громадах, то ми ніде не бачили великий черг, да, просто є постійний поток людей, які приходять із візочками, да, і з дітворою, да, і двома-трьома дітлахами, які там в дитячому куточку бігають. А є навіть дитячий куточок? Є. В кожному СНАПі, майже в кожному СНАПі, от завдяки програмі «Юлія з Європою» у нас деякі СНАПи відкриваються. От наразі 4 СНАПи ще у нас в області буде відкрити до кінця року разом з програмою «Юлія з Європою». І кожен такий СНАП обладнаний дитячим куточком, да, там є стілець, там є розмальовки різні, є іграшки, є книжки, да, діти можуть там трошки провести часу, поки батьки оформлять якусь послугу, яка їм потребує. Да. Також в туалетних кімнатах обладнані пеленальні столики. Тобто, навіть є, так. Да, якщо не мовля, то можна і зручно. І знаєте, от що приємно, що те, що я зараз кажу, я кажу не про великі міста, там Кривий Ріг, Дніпро і все uh-huh. інше. Я кажу там про будь-яку громаду, там Перечепінська громада, да, там будь-яка там Софіївська громада, Софіївка, да, населений пункт, або там П'ятихатська міська рада відкрила нещодавно ЦНАП. Тобто в будь-якому ЦНАПі у нас є такі всі послуги, і вони нічим не відрізняються. Вони можуть відрізнятися тільки кількістю послуг, що надають ЦНАПі, тому що деякі ЦНАПи там обладнані, те, що я казав з самого початку, обладнання для видачі біометрики, да, а і деякі ЦНАПи не обладнані, да, і от завдяки субвенції вони отримують кошти. Uh-huh. Бюджету державного для того, щоб закупити це обладнання і також надавати послуг. Але всі ЦНАПи чекають те, що от вже з 18 серпня була прийнята постанова КМУ, яка розширює перелік адмінпослуг, що надаються ЦНАПами, до майже 400 послуг. Там 383. А раніше їх, я ж кажу, в середньому у нас 170-180 послуг к нам. Ну, тут додається ж повністю соціальна сфера. От, і
дуже багато звернень саме йде по соціальній сфері, да, це там оформлення матеріальної допомоги, оформлення субсидій та інших послуг, що саме відповідають соціальній сфері. Ви кажете, до кінця року 4 ЦНАПи буде відкрито? До кінця року ми плануємо відкрити 7 ЦНАПів. 7 ЦНАПів, да. 4 ЦНАПи за програмою Юліат і 3 ЦНАПи, які будуть розбудовані саме за кошти місцевих бюджетів. Ну, такий яскравий приклад – це Вишневе село. А ті, що Юліївські, от ми Підгородні чекаємо, от буквально, сподіваюся, до кінця вересня ми в Підгородньому відкриємо ЦНАП, Мала Михайлівка у нас ще буде, Божедарівка, ну і ще декілька населених пунктів. Також у нас Юрівка отримала субвенцію на будівлю, будову нової будівлі під свої вже існуючі ЦНАП, тому що з 1 квітня вони працюють. І наразі от вони отримали кошти, найбільшу кількість серед всіх наших громад в області для того, щоб збудувати собі нове приміщення під новий ЦНАП. Mm-hmm. От, таким чином можна сказати, що в Юрівці до кінця року з'явиться також новий ЦНАП. І взагалі ми плануємо, що за наступний рік ми вже закроємо 100%, всі громади будуть мати свої ЦНАПи, як це вимагає чинне законодавство. Я знаю, що кожен ЦНАП надає якусь кількість послуг. Як дізнатися, куди саме йти за потреби, якщо людині треба отримати конкретну послугу? І чи можна про це дізнатися онлайн? Є у нас портал «Дія», да, на якому можна побачити загальну кількість послуг і обрати для себе будь-яку послугу, чи є. Нещодавно, от буквально на 9-ту річницю ЦНАПу, була онлайн-презентація всеукраїнської платформи «Дія-центрів». Це ЦНАП-центри, на якої ви зможете побачити всі ЦНАПи, що існують в державі, ви зможете побачити час роботи, ви зможете спланувати маршрут до цього ЦНАПу, тобто обрати ЦНАП, який найближче до вас знаходиться, да, та зможете в перспективі записатися в електронну чергу. Цей ЦНАП для того, щоб отримати будь-які послуги, що у вас є. А взагалі, як я вже казав, то кожен ЦНАП надає, ну, узагальнений перелік послуг, тому там перелік послуг в ЦНАПі, наприклад, в П'ятихатській громаді, в Софійській, він не дуже відрізняється, да, тільки кількістю може, да. А ЦНАП в Дніпрі надає найбільше послуг, тому що якби в одній точці зведено усе, да? Але ця кількість така ж сама, як і будь-який ЦНАП, да, там в Синельниково, чи в Перещепіно, чи в Меліоративному. Тобто, ну, ці послуги вони однакові. Тобто, кожен громадянин просто для себе обирає точку, яка для нього комфортніша. І взагалі в державі все йде до того, щоб ви, як громадянин, могли замовити будь-яку послугу в будь-якому ЦНАПі державі, не виходячи з свого дому. Щоб ви могли, наприклад, сидячи в Дніпрі, замовити послугу десь в Івано-Франковському ЦНАПі. Да? Ну, наприклад, вам потрібно там оформити якусь земельну ділянку, да? То навіщо вам там їхати туди, якщо ви можете екстраторіально просто онлайн оформити вашу заявку, підписати «Дія» підписом за застосунку «Дія», да? І надіслати необхідні копії документів, підписавши їх своєю цифровою підписом. Це дуже зручно, і це якраз і є оця ідея державі смартфони, до якої ми йдемо, і це якийсь, ну, є от ще один такий рівень цифрової трансформації держави, до якого ми всі, ну, сподіваємося бути спроможними. А закордонні паспорти та ID-картки можна у кожному ЦНАПі оформити? Чи є якісь особливі? Їх можна оформити у тих ЦНАПах, які мають для цього спеціальне обладнання. Да? Це обладнання для виготовлення ID-карток і ID-паспортів біометричних загранпаспортів. І тому можна подивитися на мапі ЦНАПів, да, які ЦНАПи мають. У нас це більше 20 точок по всій області, і плюс 5 ми ще отримуємо завдяки субвенції з державного бюджету, що буде. Тобто будуть у нас 25 точок по видачі біометрики. А щодо посвідчення водія, та ми на початку розмовляли про це. Посвідчення водія, да, це та зареєструвати автівку. Це інше вид обладнання. Да, він трошки відрізняється від видачі посвідчень ID-карток. І у нас 5 ЦНАПів в області обладнані такі і мають такі обладнання. І ще 5 до кінця року проведуть тендерні закупівлі і завдяки державній субвенції. Да. На ЦНАПи розширення мережі, вони отримують також обладнання. Тобто до кінця року
нас буде 10 таких вже точок. Угу. От, і ми сподіваємося, що наступного року ця якби освоєння, да, цієї субвенції в усіх регіонах України покаже, дасть гарний приклад всій державі, і держава виділить ще більше коштів, тому що цього року було виділено всього лише, ну, всього-навсього 500 мільйонів на всю Україну. А до розгалуженої мережі ЦНАПів це, ну, дуже мало, тому що от у нас 11 громад, 11 отримали 11 мільйонів, ну там плюс-мінус, да, тисячу гривень. От, таким чином, ну, можна так, якщо середньо поділити, да, то кожна громада мільйон гривень отримала. Да, це якраз от, два обладнання, да, обладнання біометрики і обладнання на виготовлення техпаспортів і посвідчення водія, плюс якісь там закупівля, хтось закуповує меблі, хтось закуповує техніку, хтось робить якийсь ремонт, і тільки от юрійська громада, вона більше коштів отримала на нову будівлю, нового приміщення свого ЦНАПу. А розкажіть мобільні кейси, що це таке, і я так розумію, люди, які за станом здоров'я не можуть прийти до ЦНАПів, так, як викликати фахівця, як його, де так його чекати? Дивіться, мобільні кейси у нас кожен ЦНАП, ну, можна сказати, що кожен ЦНАП у нас обладнаний мобільними кейсами, да, і всі адміністратори ЦНАПу або якісь окремо виділені адміністратори, які навчені роботі цим кейсом. І це дуже зручно для малих громад, де є багато мало мобільних людей, да, або людей з інвалідністю, яким важко отримати якусь послугу. Це може бути за вади зору, вади слуху, да, не тільки маломобільні. Да. І таким чином адміністратор виїжджає там по графіку, да, до цих людей, коли вони потребують якусь послугу, і прямо на дому оформлює їм ті послуги, що є. Ну, зазвичай це послуги соціального характеру, да, це оформлення якоїсь матеріальної допомоги, або переоформлення субсидії, або ще що. Що зв'язано з соціальними. Це людина має зателефонувати. Так, це, ну, ці люди є в переліку, да, ця людина якби телефонує і каже, що вона потребує такої-то послуги, да, або через свого представника вона, якщо сама не в змозі, через представника замовляє, да, таку-то послугу, і оператор, адміністратор ЦНАПу виїжджає до цієї. Також хочу зазначити, що у нас є в області два мобільних, ну, буси, плохо, ну, якби слабо назвати, тому що у нас є ціла мобільний ЦНАП вантажівка Кривому Розі, да, і є мобільний бус, який також надає послуги для віддалених регіонів. Ну, Кривий Рог, Кривий Ріг тут якби дуже яскравий приклад, тому що це у нас дуже велика протяжність самого міста, і тому одним ЦНАПом накрити це місце дуже складно. Да? Таким чином вони пішли по шляху тому, що вони зробили мобільний ЦНАП, який повністю має супутниковий інтернет-зв'язок. Да? Він виїжджає в потрібне місце, розгортається, розгортає цю так палатку, це не назвати, це такий ангарчик, да, і контейнер, да, і розкладається в мобільний офіс, і це повністю обладнані приміщення для надання будь-яких послуг, яке працює в будь-якій точці Криворожського там району. А яким чином люди знають, що до них приїде сьогодні? Є графік онлайн виїзду, да, онлайн-графік виїзду, і люди знають, що от у них там, ну, скажімо, там кожну середу там чи там місяця, да, в них там приїжджає ЦНАП і можна отримати послуги. Зазвичай цього вистачає, тому що виїжджається не в такий густо населений пункт, да, близлежащий, або кількість послуг просто не така востребувана по кількості, як в місті Дніпрі, да, мільйоннику, іде у нас два ЦНАПи і кожен там по тисячі людей приймає. Там, користується попитом, люди приходять? Так, так. Ну, звісно ж, якщо б не користувалося, то ніхто б цього не робив. Ну, да, звичайно. Як мобільний кейс. Да, от ідея, яку Кам'янське народило в себе, мобільний кейс, і сьогодні вони є, ну, там, майже монополістами в державі по виготовленню та наданню цих мобільних кейсів для всієї України. От це якби дуже, тут дуже приємно, тому що вони зрозуміло, що це буде востребовано, да, і на сьогодні, от я там спілкуюся з іншими сидітів інших областей, і кожен з них хизується там кількістю мобільних кейсів, які вони там нещодавно придбали, нові ЦНАПи, і ми кожному кажемо, ну да, це ж наші кейси. Дякую, Іване. А я нагадаю, що ми сьогодні розмовляли про те, як просувається цифровізація на Дніпропетровщині з Іваном Начовним, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питання цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. До нових зустрічей.